Зеленський каже, що час грає на руку Москві. Розшифруйте, будь ласка, що це означає. Наскільки тривожною є така заява? Ну, ви знаєте, я ж все-таки не прес-секретар, не речник і не довірена особа президента. І щоб тлумачити, що він мав на увазі, я думаю, він і сам може сказати, якщо в майбутньому його журналісти запитають. Ну, я спробую сказати, скажімо, я думаю, що мова йде про те, що в прив'язці якраз до зброї, що нам дуже потрібна зброя, якраз для того, щоб не допустити чого. Не секрет, що зараз пішли активні розмови і дискусії, зокрема у світі, не в усіх державах, але в деяких, а яким же чином можна буде призупинити цю російсько-українську війну зараз, гарячу фазу. Ну і пропонується, ви знаєте, різні вкиди звучали про перемир'я, там і так далі, від різних діячів. З Італії були такі плани, там і інші були. Я думаю, що в цьому сенсі якраз, щоб не дати Росії зараз можливість просуватися, захопити ще якісь території, а потім говорити про те, що вони готові до перемир'я і на це тиснути на світ. Я думаю, що в цьому контексті йде прив'язка і до зброї, щоб наші партнери надали додаткову зброю і сили, щоб ми витіснили противника і зруйнували його плани на якісь, скажімо, невигідні або перемовини з невигідних умов для нас. Ну, приблизно так. Хоча, знову ж таки, можливо, президент мав щось інше на увазі. Я думаю, що він з часом ще скаже. Можливо, навіть сьогодні ввечері зверне. Фронт. Політика. Економіка. Життя. Найголовніші новини та гострі теми тижня. Щонеділі, 20:30. YouTube-канал «Україна-24».